є представлені книжки, які можна придбати собі. Сьогоднішній наш шановний гість – це український поет, прозаїк, публіцист, громадський, політичний та державний діяч, доктор філософії в галузі політології, народний депутат України першого скликання, ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС, президент Міжнародної організації «Союз Чорнобиль», один із засновників Української екологічної асоціації «Зелений світ», перший заступник голови Національної спілки письменників України, активний учасник боротьби за незалежність і та революції гідності. Ще вчора голим був прозорий ліс, кострубя віт тягли до неба клени, а вже й берези не шкодують сліз, і світ навкола спрожив та зелений, вже повернули з вирію до нас і журавлі, і гуси, і лелека, вже березнева віхала далеко, а сад чекає все нових прикрас. Ще кілька днів і зацвіте тюльпан. Червоним жаром бризне між фіалок. Зухвалий, наче той шляхетний пан, поміж сільських збентежених панянок. Вже скоро-скоро закиплять сади молочно-пінним чистим первоцвітом. І полетить весна назустріч з літом, спиняючись на мить в ряди годи, аби помилуватися грозою, напитися дощів на довгу путь, умитися щасливою сльозою і щось близьке до болю не забудь. Отож весна. А значить, будуть зміни. Та попри все, ми пройдемо свій шлях. На міннім полі не лякають міни, а серед степу вітер вертопрах. Ще вчора голим був прозорий ліс, а вже смарагдом душу звеселило. І я стаю навколюшки безсило набратись сили в світлості беріз. Ця книжка почала писатися задовго до Майдану, а завершується вона 22 лютого 2014 року, коли на небо полетіла Небесна Сотня. Зі сторони Європейської площі на Майдан хвиля за хвилею, уже вночі 22 лютого, накочується хвиля «Герої не вмирають, герої не вмирають». І на витягнутих руках несуть побратими труну, вкриту китайкою, червоною козацькою китайкою, труну з тілом одного із загиблих. І десь з самих небес плине кача проти сині. Це пережити неможливо. Бо перша книга астрології називається «Хресна путь». Тут буде зрозуміло, чому. У досвіта Макар сходив на цвинтар, знайшов могилу своєї сім'ї, поправив її, вирвав бур'яни, хутенько вернувся і почав робити хреста. До 10-ї ранку, коли до сільради потяглися щасливі люди, аби послухати правду про успішну боротьбу радянського народу з ворогами народу, він уже вирізав на хресті раба Божа Марфа та її діти – Віра, Надія, Любов, убиті 1933 року. І поклавши на плечі, поніс того хреста хресною дорогою назустріч щасливим людям. Натовп біля сільради, забувши про наказ бути щасливим, замовк здивовано, і тільки чийсь жіночий голос запитав: «А хто воно такий?» «Ой, коли б не Макар», – здогадався інший. Потроху люди й собі посунули за хрестом, де обходячи, де й ні, багно чорної землі, посунули на цвинтар. Макар ніс хреста, згинаючись під його пригноблючою вагою, і дехто навіть намагався підмогнути йому. Ельвіра Францівна наздогнала святково одягнений натовп лише перед цвинтарем. Прийшла наперед процесії. Раптом біля самісіньких воріт Макар підсковзнувся і впав на коліна, придавлений хрестом. Ельвіра кинулась до нього, допомагаючи встати з колін, а чоловік на ім'я Німий підняв хреста і промовив: «Тяжкий хрест». Макар закопав хреста, постояв трохи,
а потім ні до кого не звертаючись, прохрипів. Останньою померла Надія. Жінка, яка 40 років викладала історію в Дніпро.